Вітаю всіх глядачів телеканалу «Віта» у прямому ефірі. Ви дивитесь програму «На часі». Сьогодні Україна переживає, мабуть, один з найскладніших періодів за всю історію своєї незалежності. Про це кажуть політологи, експерти, історики і звичайні українці. Українці за своїм духом, за своєю самодостатністю, незалежно від національної приналежності та віросповідання. Практично всі громадяни України та, напевно, і Росії не уявляють, як два братніх народи можуть воювати між собою, між нами, між нашими країнами. Є тісний зв'язок, який спостерігався впродовж довгої історії. Про безглуздість цієї війни сказано вже чимало. Втім, чи вистачить мудрості та витримки двом народам не допустити кровопролиття? Ми всі віримо, що все ж таки цю кризу буде подолено. Налаштувати на оптимізм, я сподіваюся, нам допоможе наш сьогоднішній гість, кандидат історичних наук, доцент кафедри Всесвітньої історії Вінницького державного педагогічного університету Павло Миколайович Кравченко. Я нагадую, що це прямий ефір, тож ви можете зателефонувати та поставити своє запитання. Вітаю вас, Павло Миколайович, в нашій студії. Доброго вечора. Павло Миколайович, російська інтервенція в Україну вже триває майже тиждень. Якщо бути точнішим, то вже кілька тижнів, адже інтервенція спостерігалася вже впродовж такого тривалого часу, відбувалося скупчення українських військ у Криму. Наразі суттєвого здвигу у перемовному процесі немає, але військові і з російської сторони, і українські військові між собою спілкуються. Як ви гадаєте, чи може трапитися так, що через деякий час їм доведеться стріляти одне одного? Взагалі-то події покажуть, звісно, як будуть розвиватися далі оті дуже надзвичайно складні процеси, які розпочалися, як ви сказали, ще в кінці лютого місяця. Я смію так надіяти, що до цього не дійде. А чи зможуть вони стріляти? Наказ є наказ. Присяга є присяга. Як би ми до цього не відносилися, вони будуть змушені стріляти, виконуючи накази свого командування. Багато хто каже, що українці є найбільш наближеними до росіян за своїм духом, за свою культуру, за мову і навіть ментальністю. І між тим, коли Україна отримала незалежність, то впродовж цих 20 років час від часу з боку Росії відчувалося якесь зухвальне, таке зверхнє, навіть нахабне ставлення до українського народу, до його культури. От чим це можна пояснити? Це пояснюється історично. Це характерна риса всіх наших багатовікових відносин, взаємовідносин. От уже 400 років, як українці і росіяни, близькі, як ви сказали, по крові, я б не сказав, що по духу, особливо сьогодні, але близькі народи за мовою, за в якійсь мірі культурою. От, але завжди, на жаль, у росіян, у російського народу, особливо у російського керівництва, я не хотів би ображати російський народ, звісно, але от завжди у російського керівництва було таке зверхнє відношення до українського народу, до українців, до української нації. Це великоросійський шовінізм, так це називають? Це великоросійський шовінізм. Звісно, який є, і був і є характерний. От більше того, і сьогодні багато росіян, пересічних росіян, вважають, що нема такої української нації. І що Україна не справдилася як держава, вони так, говорять. І виходячи з цього, не може бути української держави. От показилися там, вибачте, хохли, і куди вони подінуться, повернуться назад до матінки Росії. А виявилося, що це не так. І оце взагалі-то й стало причиною цих подій. Тим більше революційні події в Україні, які надихнули самих українців, і про те, що дійсно Україна може справитися як демократична, цивілізована країна, яка буде жити за новими принципами. І це, можливо, і налякало безпосередньо керівництво Росії. Абсолютно вірно, тому що з одного боку, я завжди кажу, що Росія не може бути великою державою без України.
Вона ніколи не була великою державою без України і стала нею в 17 столітті, почала ставати, тільки включивши до свого складу Україну. Росія сьогодні коли не Богдан уявляє... Хмельницький підписав так, цю угоду. Так, угу. Союзний договір, який вони трактували по-своєму, і поступово вони намагалися інтегрувати Україну, український народ, українську націю в російську. От це і є прояв великодержавного шовінізму. Так не вийшло. Що відбувається сьогодні? В чому головна причина цих подій? Як на мене, я абсолютно в цьому переконаний. В тому полягає вона в тому, що особливо після Майдану український народ зробив європейський вибір, чого не може допустити Велика Росія, яка вважає себе самодостатньою цивілізацією, яка абсолютно не збирається йти в Європу, в якусь Європу. Ви знаєте, які в них висловлювання є щодо європейських традицій, цінностей, демократичних прав і свобод і так далі. А от українці посміли це зробити. І це стало головною причиною того, що вони почали з Криму. До речі, от розпал цього конфлікту, українці, критикуючи владу Росії та російські ЗМІ, які займаються відвертою брехнею про те, що відбувається в Україні, так, все ж таки українці жодного поганого слова на адресу самих росіян не говорять. Тобто можна говорити про те, мені здається, що українці, вони ствердилися як європейська нація, так, демократична нація. Так, ви знаєте, оцих 20 з лишнім років вони настільки змінили українців, українську націю, змінили їх контакти з Європою. Україна була, порівняно з Росією, останніх 20 з лишком років більш відкритою для Європи у спілкуванні. От. І це... Можливо, це завдяки ще і Польщі, яка має досить непоганий досвід реформування. Та, дякуючи тим же самим полякам, звісно, нашим сусідам, багато мільйонів українців побували за кордоном, побували в Європі. Вони побачили європейське життя, європейські цінності, і вони теж захотіли так жити. В Росії ми вже жили 4 століття, ми вже спробували, що це воно таке. От. А що ви сказали тим, хто ностальгує по СРСР? Ну, всяка ностальгія. Я завжди згадую анекдот щодо Радянського Союзу, коли... Бабусю запитую, бабусі, коли краще було жити, при Сталінові чи при Незалежній Україні? Вона каже, звичайно, що при Сталіну. Ну як же ж тоді масові репресії, голодомор і так далі? А вона каже, внучку, тоді мене хлопці любили і спина не боліла. Оце з цим пов'язано. За молодістю, так, за молодістю, так. Ностальгія за молодістю. Людська пам'ять, так вона побудована, що вона залишає у собі тільки приємні спогади. Весь негатив, він відмітається, інакше людина зійшла б з ума, просто, як говориться. От. І звідси ностальгія, особливо в старших людей, в літніх людей. Ця ностальгія має право на існування, тому що Радянський Союз – це... З одного боку, стабільність. У всьому стабільність. Ніхто не звертав увагу, що ми були зомбовані. Ніхто не звертав увагу, що був так званий великий совєтський народ. Ніхто не знав, наприклад, що Радянський Союз – це імперія. Це країна, яка побудована на силі. Вона тримається на силі. Імперія зла, так назвав Рейган. Так, Рональд Рейган так і назвав, і це воно відповідало дійсності, на жаль. І це, мені здається, продовжується і сьогодні. От, на жаль, воно продовжується сьогодні, тому що нинішнє російське керівництво... Правонаступником стала Росія. Воно є і російського царизму, значить, російського імперіалізму, Леніна, Сталіна, сьогодні це Путін, сьогодні це Медведєв, сьогодні це Жириновський, сьогодні це Зюганов. Вони всі однакові. От сьогодні, буквально, як вони приймали кримську делегацію, це очевидно. Вони просто хочуть відродити Росію, Велику Росію, хоча б у рамках 1991 року. І в першу чергу вони хочуть прив'язати до себе Україну, українську державу. Інформаційна війна, її ще називають інформаційним тероризмом, яку розв'язали російські ЗМІ, вона й досі продовжується. Але мені здається, що відбувся вже певний перелом. Все ж таки в епоху соціальних мереж тривалий час нав'язувати брехню дуже складно.
От я переконана, що у вас є друзі, знайомі, родичі, які живуть у Росії. Що вони вам говорять? Звичайні люди. Бачите, дуже, дуже складно спілкуватися зі своїми родичами в Росії. У мене є родичі в Росії, у мене є друзі в Сполучених Штатах Америки, у мене є родичі в Німеччині. З ними значно легше спілкуватися, тому що в них відкритий доступ до інформації, до всієї інформації, і вони мають право вибору, право оцінки. В росіян цього немає, тому що в нинішній вік, вік інтернету, от російське телебачення, воно працює в одному режимі, як в Радянському Союзі. До речі, кажуть, що такої брехні навіть не було за часів СРСР. Ну, тут важко порівняти. Чому агресивна брехня, так, відверта, не прихована? Це є, тому що один Кисельов чого вартий. Коли його послухати, то справді, і це сьогодні Зюганова прозвучало, і Путіна прозвучало, що українські націоналісти, бендерівці, як вони кажуть, вони навіть цього слова не можуть вимовити так, як треба, тим більше, що вони не знають, хто такі бендерівці. От, але от в такому ключі вони продовжують працювати. І справді оця безсовісна брехня, яка просто злочином є, це вже якась гебелівська пропаганда. До речі, про це каже, що вони користуються так, тим, що писав Геббельс. Так, пан Геббельс сказав, що чим більша брехня, тим більше ймовірності, що в нього повірять. От росіяни вірять в це, і з іншого боку в них оця велика біда, що вони слухають, читають, дивляться засоби масової інформації, офіційні, а неофіційних немає, і в них немає з чим порівняти. І коли я от спілкуюся з близькими, з рідними в Росії, вони просто не сприймають того, що я їм кажу. Тому що вони кажуть, що це цього зомбування, елементарне зомбування. Це зомбування, вони вірять переважній більшості випадків тому, що їм розказують офіційні засоби масової інформації. І повторюю, переконати, чому інтернет? Значна частина росіян, навіть маючи доступ до інтернету, до інших джерел інформації, вони їх просто не хочуть дивитися. Тому що парадокс. Вони не такі, до чого вони звикли. А нинішня Росія – це в багатьох випадках, от я бував у Росії, це Радянський Союз 70-х років. Телебачення, преса. Сьогодні дії української влади, що спрямовані на упередження ескалації агресії, зводяться власне до одного – не піддаватися на провокацію. Але все ж таки, як далеко це може зайти? Адже по вулицях українських міст ходять солдати іншої держави, вони залякують українських військових. Якась межа має бути. І як це може так довго тривати? Звісно, що така ситуація, вона протиприродня. Тому що справді Збройні сили іноземної держави, хоча і неофіційно, але знаходяться, всі про це знають, крім росіян, звісно, що вони знаходяться на нашій території, і вони поводять себе як окупанти, і вони є окупантами, це окупаційні війська. Звісно, що терпіння, вона така штука, що колись воно повинно закінчитися. От, заклики нашої влади, вони абсолютно правомірні, тому що не можна піддаватись на провокації, щоб тому не було кровопролиття, той же самий Володимир Путін, він тільки цього чекає, щоб це був вже офіційний привід розпочати юридичну війну. Хоча де-факто війна вже йде. Де-факто вона вже відбувається, правда, поки що мирними методами, де-юре ще немає. Але воно до цього йде, і вони роблять все для того, щоб спровокувати все-таки українців. От Автономна Республіка Крим, от сьогоднішнє їхнє керівництво, як вони поводили себе в Кремлі на так званих переговорах, все вже домовлено. І, по суті справи, референдум, так званий референдум 16 березня, він і не потрібний, тому що вони закликають Кремль приступити до реалізації входження Криму. Тобто вони вже наперед знають результати референдуму,
Тобто, як говорив товариш Сталін, не важливо, які результати голосування, важливо той, хто їх підраховує. Так що вони вже підраховані, ті результати, наперед. Зрозуміло, що привід, який використовує Росія, щоб ввести війська, тобто утискання російськомовного населення, він не витримує жодної критики. Абсолютно. Але це абсолютно протизаконні дії з точки зору міжнародного права. Не дарма кажуть про те, що це може призвести до краху світового порядку, який ґрунтується саме на міжнародних договорах. І цією ситуацією можуть скористатися, власне кажучи, керівники інших країн, які виявлять бажання до своєї території приєднати територію сусідніх держав. Ну, звісно. Це дуже небезпечна ситуація для всього світу. Чи не так? Припустимо, свої територіальні зазіхання може висловити Японія і Китай. І вести війну з Україною – це не одне саме, що з Китаєм і Японією. Тобто, ну, звісно. Це прецедент. Це дійсно прецедент. Справді, в новітній історії на початку ХХ століття такого ще не було, такого явища, тому що в колишній історії було. Це Сталін, 1939 рік, це Західна Україна, це Фінляндія, це Литва, Латвія, Естонія, це Бессарабія. Отаким чином Сталін відбирав колишні царські російські території і включав їх до складу Радянського Союзу. А Путін це усвідомлює на сьогоднішній день? Важко сказати, чи Путін це усвідомлює, але бачите, в мене завжди таке враження, що людина не може довго перебувати при владі. Так довго, як Путін, наприклад, він уже 15 років фактичний глава, незважаючи на те, що там президентом був Медведєв. Всі прекрасно розуміємо, хто править Росією. В нього вже манія величі. От він, можливо, себе усвідомлює як людину-собирателя русських земель, от, за що боролись предки. От він повертається, він хоче повернутися до кордонів хоча б 1991 року, хоча б без Прибалтики, але от йому не дає спокою та думка, що Росія врізана, як говорив Горбачов, що такое Советский Союз? Это Великая Россия. А що таке нинішня Росія? Это урізана Росія. Просто ядерна держава, як ви так сказали. Так, от і все. Тому що крім ядерної могутності, крім нафти і газу, яка рано чи пізно закінчиться, в них немає більш якихось аргументів бути великою державою. І, до речі, росіяни це усвідомлюють. Тут такий визначний російський історик Леонід Васильєв, який випустив шеститомну всіобщу історію, я не знаю, як його там терплять в Росії, але він написав в заключному томі, що Росія вже не є великою державою, незважаючи на те, що вона велика за територією, вона не може бути великою державою. А чому? А тому, що Росія не сприйняла західні буржуазно-ліберальні цінності. Вона йде своїм шляхом, а це авторитарний шлях, диктаторський шлях. Базовим документом, от сьогодні багато говорять, що базовим документом у відносинах між Україною та Росією був оцей Будапештський меморандум, згідно якого Україна відмовилась від ядерної зброї в обмін на те, що їй буде гарантована самостійність, так, незалежності, в тому числі і Росії. Так, територіальної недоторканності, цілісності. Кажуть, що це була джентльменська угода, але ж треба враховувати, що ще була ще одна угода, яка була підписана одразу після розвалу СРСР, її підписав Кравчук, Єльцин і Шушкевич. Це Біловіжські пущі. Так. От як з цим документом? І той документ теж має право на існування, тому що він юридично ліквідував Радянський Союз і встановив так звану співдружність незалежних держав. Але там теж говорилось про непорушність кордонів. От чому справа. Не говорилось там про Крим як суб'єкт Російської Федерації. І це грубе порушення міжнародного права. Таке
нахабне, грубе, відверте, цинічне порушення міжнародного права. До речі, прем'єр-міністр Яценюк, закликаючи Сполучені Штати і Європу все ж таки допомогти і захистити Україну, він наголошує про те, що цей прецедент, він може інші країни, які мають ядерну зброю, відмовитися від того, щоб її ліквідувати. Щоб її не створювати. От, наприклад, така країна, як Іран. От як ви гадаєте, це дійсно небезпека для всього світу. Чи можуть в такому випадку і Сполучені Штати, і Євросоюз вести миротворчі війська ООН або ж НАТО? Звісно, така можливість є реальною, як на мене, миротворчі війська. Але тут є дуже багато таких моментів, про які ми, можливо, і не знаємо. Це відносини між Росією, Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки. Наскільки Путін піде на поступки? Він на поступки йти не збирається взагалі. Це видно по ньому. Для нього Сполучені Штати – це уособлення зла у світі, вселенського зла. Так російські засоби інформації про це і говорять. Хоча така надія є. Можливо, він усвідомить необхідність цього і піде, але повторюю, це поступки. Час нашого ефіру добігає кінця. Звісно, всі ми хочемо миру. Миру у своїх домівках, миру у нашій душі, миру в країні. От ви можете віднайти такі слова, які переконають наших глядачів, що все буде гаразд? Шановні вінничани, я впевнений, що все буде гаразд. Я впевнений у великому майбутньому нашої української держави. Я впевнений у нашому європейському виборі. Я впевнений у територіальній цілісності нашої великої європейської держави. Я взагалі не дуже такий оптиміст за натурою, але тут я вірю, що за допомогою світового співтовариства ми вийдемо з цієї кризи в найближчому майбутньому. Дякую, Павло Миколаївич, за цю розмову. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Миру вам, здоров'я, радості. І будемо сподіватися, що Україна розквітне як цивілізована, демократична, сильна європейська держава. До нових зустрічей.